Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Мене звати Гайдиш Наталія, я випускниця школи під номером 25. Мрію стати журналістом, адже ця професія здатна змінити ставлення людей до соціально незахищених груп населення та безхатченків. Я сподіваюся, що мені вдасться це зробити. Я – майбутнє України. Я Ігнатова Олена, учениця 11 Б-класу середньої загальноосвітньої школи за числом 25. Свою майбутню професію хочу пов'язати з медициною. Дуже хочеться допомагати людям, щоб вони були здоровими. Майбутнє – це я. Мене звати Мельник Юлія. Я учениця 11 Б-класу НВК школи-ліцею за числом 19. Наша школа найкраща в селищі Ювілейному. Нас навчають мудрі, розумні, друзі-порадники, вчителі. Своє майбутнє я хочу пов'язати з сферою обслуговування. Хочу стати менеджером. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.